Вітаю. Час новин. У студії Марія Котенко. 28 дітей з Донеччини відпочивають та оздоровлюються у таборі «Україна єдина» у Зборівському районі. Нагадаю, учора діти потягом приїхали до нашого міста. Протягом 14 днів вони перебуватимуть на Тернопільщині. Там зараз працює наша знімальна група. Сюжет дивіться у новинах 17-ї години. Сьогодні з 14 до 19 години на фестивалі гончарів в Тернополі люди з інвалідністю ліпитимуть глечики. Крім того, на фестивалі гончарі змагатимуться на швидкість ліплення та виготовлятимуть вироби із зав'язаними очима. А у 18 годині у програмі майстер-шоу з українського традиційного розпису, повідомила організатор Уляна Джиганюк. Нагадаю, учора на фестивалі 30 гончарів з України та Білорусі зробили двохметровий глечик. На його створення майстри витратили 360 кілограмів глини. Ось за такою технікою вони його робили, ліпили з 14-ї також до 19-ї години. Цей глечик будуть запікати. П'ятсот тридцять один раз працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 190 разів. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Ігоря Пухальського, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на болі в животі і серці, на тиск і високу температуру. Також учора о 20:25 на вулиці Довженка і Протасевича сталося ДТП. Постраждалих людей немає. Всього за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу 40. Сьогодні о 19:00 у Тернопільській галереї «Бункер Муз» покажуть роботи з металу, кераміки та дерева. Автор – молодий кераміст Богдан Кухарський. Працюючи над роботами серії «Пошук», експериментував з матеріалами й техніками. Митець створює театральні декорації, прикраси, скульптури та арт-об'єкти. Використовує лише природні складові – дерево, кераміку, метал. Каже, ці матеріали поводять себе по-різному, але водночас доповнюють одне одного. Триватиме експозиція до 3 серпня. Вхід вільний. Там працюватимуть наші кореспонденти. Пряме включення плануємо сьогодні о 19:00. Сюжет дивіться о 20:40. Завтра в селі Козавчин Гайворонського району, що в Кіровоградській області, відбудеться дводенний фестиваль козацької слави «Козавчин-фест». У ньому візьмуть участь козаки Тернопільського обласного коша. Повідомив наказний отаман Тернопільського обласного коша українського козацтва генерал Хорунжий Володимир Мосейко. В Кіровоградській області, Гайворонському районі, в селі Козавчин проводиться фестиваль «Козавчин-фест». На цьому місці на зимове таборування вертався Сірко, де ми будемо представляти нашу Тернопільську область, наше славне тернопільське козацтво. Ми веземо ту ж саму виставку зброї, тир, лук, арбалети, концертну програму. Будемо себе показувати, свої вміння і знання. Їде 12 чоловік з Тернопільської області і 5 чоловік з Хмельницької. Цими вихідними 21-22 липня у Тернополі по вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пам'ятника Івану Франку пройде доброчинний ярмарок хендмейду «Благо твори». Талановиті майстри запропонують свої вироби. Частина виручених коштів буде спрямована на потреби безпритульних тварин, повідомила засновник благодійного фонду «Вірні друзі» Алла Ляпанда. З 21 до 28 липня в Кременецькому ботанічному саду працюватиме волонтерський табір «Ботсад мрії». 37 волонтерів з Києва, Дніпра, Одеси, Харкова, Донецька, Миколаєва представляють Міжнародну культурну асоціацію «Новий Акрополь». 17-й рік поспіль вони приїжджають до Кременця з волонтерською програмою. Прибирають, розчищають ботанічний сад, будують альтанки, працюють над поліпшенням туристичної інфраструктури. Про цьогорічні заходи розповів керівник табору Михайло Ардашин. Наша мета – це відродження ботсаду в Кременці. Ми волонтери всі українські, і один з наших проєктів – це Кременецький ботсад.
Ми приїжджаємо і допомагаємо працівникам ботсада відбудовувати інфраструктуру ботсада, допомагаємо їм з рослинами, з там будувати альтанки, розчищати екологічні стежки. Ми будемо відновлювати там сходи, щоб діти, літні люди, їм було легше ходити на екскурсії, щоб там були сходи, були перила. Ми також хочемо ще до Кременця привести трохи культурних подій. В неділю 22-го там буде кіноклуб «Human». Це всесвітньо відомий фільм, який був вперше показаний на Генеральній асамблеї ООН. А понеділок 40 у нас будуть такі відкриті дні, коли всі волонтери чи просто звичайні люди, кременчани, можуть приєднатися до нашої акції. Ми будемо давати їм інструмент, перчатки, все таке інше, і розповідати, в чому допомогти. І вони будуть разом з нами там працювати. Ця інформація завершує наш випуск. На все добре.